аби помолитися разом із відомим стагматиком братом Іллею за здоров'я своїх рідних і близьких і отримати благословення, до храму прийшли тисячі людей, що прибули із різних районів Прикарпаття і сусідніх областей. Ми прийшли з надією помолитися, перше, подякувати Богу за всі ласки, надію на для всієї родини ласки отримати, ще раз пересвідчитися, який Бог добрий, як Він нас любить. І зцілитися, отримати благословення і зміни, щоб були в житті моєму кращі і в державі. Віряни прислухалися до кожного слова відомого італійського священика, знаного як брат Ілля, який разом із іншими священнослужителями брав участь у усіх релігійних обрядах. Про нього багато чули, про нього знають, бо вірять насамперед у чудодійну силу молитви. Це не людина діє, сам Бог. Тільки тому, брат Ілля, да, положив руки, так коротенько помолиться, людина зціляється. Там така Інна сказала, що вона не могла ходити, носили, або на возику там. І він положив руки, пішов далі. На всіх ставив руки, бо важко, тяжка людина. Вона каже: отець, вчора брат Ілля поставив на мене руки, і я і зцілилася. Як згодом сказав нам отець Дмитро Бігун, завдяки якому відбулася ця зустріч, усі отримали те, до чого прагнули, з чим прийшли до Божого храму. Я звертався до людей і говорив, що це не основне брат Ілля чи отець Ян Білецький, але через них діє Дух Святий. І ви бачите, ми є сьогодні всі свідками, як Дух Святий підняв народ, молодь, особливо дітей. І ми бачимо навіть тих хворіючих всіх, які сьогодні є. Сам брат Ілля по завершенні служби знайшов час, аби звернутися із посланням до всіх глядачів і слухачів телерадіокомпанії «Раї». In unione di preghiera sempre. Я хочу вас просити, щоб ви були в єдності молитви. La preghiera è importante. Бо молитва є найважливіша. Non chiedo tante ore. Я не кажу, що ви всі. Ma 10 minuti al giorno di preghiera con Maria. Але хоча б 10 хвилин молитви в день з Богородицею. Це дуже важливо. La preghiera deve entrare nel cuore delle famiglie. Бо молитва має увійти у серце родин. Dialogo. Це є діалог. Amore, perdono. Любов, пробачення. Tutto quello che favorisce all'incontro e all'amore con Dio. Це все, що дозволяє зустрітися з Богом, з його любов'ю безмежною.